Усім привіт і мирного неба! Звертайтесь до Senior і Middle QA або ж інші напрямки. Щоб ви порадили собі, якби змогли повернутися у минуле. Напишіть топ-3-5 порад для джуніорів. Впевнений, якщо хоча б декілька людей відгукнеться в коментарях, то це допоможе тим, хто тільки став на цей тернистий шлях. Все, що ти робиш, це добре, навіть помилки. Не бійся робити помилок. Головне їх враховувати і не робити знов тих самих. Позитивний підхід до роботи і спілкування важливіші, ніж твої технічні знання, бо працюєш ти з людьми. Не женися за постійним розвитком. Воно прийде з досвідом само і поступово. Просто роби роботу і старайся отримувати задоволення. Не зси задавати питання. Набагато краще задати дурне запитання, ніж зробити дурний вчинок. Роби собі конспект з корисними знаннями, які ти здобув чи то сам, чи то від колег. Записуй собі цікаві ситуації, як розрулювати ту чи іншу ситуацію. То корисно. Не бери на себе більше, ніж треба. Якщо дев не хоче фіксити баг, то це не твоя проблема, а проблема менеджменту. Ти баг знайшов, повідомив, сказав свою рекомендацію щодо нього. Добре, ти свою роботу зробив. Не святі, горшки ліплять. Розслабся. Та робота не така складна, як її малюють на курсах. Особливо єпамівських. Ти не будеш писати тест-планів джуном. А якщо тобі дадуть писати тест-план джуном, то скажи мені, поржем разом. Кожні 1.5-2 роки міняти проект. Це дасть найкращий буст по всіх напрямках. Досвід проєктів, комунікація, адаптація до нових умов, вміння вчити нову інфу швидше. Ріст іде після того, як виходиш за межі звичного. Ну і решту стандартно читати книжки і вивчати все, що цікавить. Ніколи не бійтеся запитати 2, 3, 4 рази, якщо не розумієте. Ваша робота полягає в тому, щоб зробити проєкт краще, а для цього його потрібно дуже добре знати. Не соромтеся того, що ви чогось не знаєте. Бази даних є найкращим другом тестувальника. В області запитів потрібно зайти якомога далі. Тікає за ДНС. Робота в реальній компанії і над проєктом сильно відрізняється від описаної в курсі і в книгах. Будьте готові до адаптації. До проєкту завжди є вимоги, навіть якщо вони не включені у Вікіпедію, у свідомості людей, в продуктах конкурентів, в тестовій документації. Не думайте тільки про гроші при виборі першого місця роботи. Через кілька років при належному рівні розвитку ви досягнете гідної зарплати. Не бійтеся спілкуватися, розповідайте про проблемні моменти. Пропонуйте ретро-поліпшення, просіть підвищення зарплати, якщо забудете про це. Якщо ви не будете говорити, ніхто не дізнається про ваші проблеми. Не бійтеся вирішувати нестандартні і складні завдання. Саме на них ви і будете вчитися. Бути більш голодним та незадоволеним тим, що маєш. Зрозуміти, що частинами твоєї професійної кар'єри є також такі речі, як фізичний та психологічний стан, лад в особистому житті та задоволення інших потреб, хобі, покликання тощо. Розуміння комплексності підходу, бо схема робота-дім є дещо некоректною, бо це набагато більш єдина система, ніж може здаватися. Бути менш компромісним та більш егоїстичним у питаннях власної кар'єри. Кинути раніше вживати алкоголь чи не починати взагалі. Вчи англійську, аналізуй свої слабкі місця, постійно вчи щось нове. Вчіть технології та інструменти вглиб. Частіше задавайте собі питання «How it works?» та «Why it works like that?». Краще концентруватися на базових комп'ютер-сайенс знаннях. Інструменти та фреймворки є змінними. Тільки ви, а не ваш менеджер чи лід, самі відповідальні за свою кар'єру. Вчіться грамотно виражати думки англійською мовою. Писати документацію та баг-репорти доведеться багато. Не цурайтесь просити вас менторити. Ментор може бути не тільки у вашій компанії, але й десь в чаті чи LinkedIn. Просто напишіть із питанням, вам допоможуть, хоча б у напрямку, куди розвиватися. Ментор допоможе швидше розвинутися, ніж курси та книги. Якщо хочете йти в розробку, йдіть одразу, а не через тестування. Вчіться пропонувати та відстоювати свої покращення в процесах та інструментах. Бери роботу, яка виглядає складною, але цікавою. Вивчай ці зони, які ти не розумієш. Не бійся признатися собі, що ти чогось не розумієш. Проси свого лідера давати тобі зворотній зв'язок. Святкуй свої перемоги та досягнення. Кожен рік чи півроку дивись на своє зростання та святкуй його.
Допомагай зростати іншим. Можеш отримати нові знання через навчання інших. Якщо тобі щось не подобається на проєкті, думай, як це можна вирішити, і пропонуй рішення. Займай проактивну позицію у питаннях якості. Бери на себе відповідальність за області, в яких розбираєшся або хочеш розібратися. Вчи мову програмування. Відвідай хоча б одну конференцію з тестування і виріши, наскільки ефективна для тебе така форма навчання. Пройди хоча б один курс віддалено, наприклад, на Udemy, і виріши, наскільки ефективна для тебе така форма навчання. Знайди собі ментора в технології або в загальних питаннях і виріши, наскільки ефективна для тебе така форма навчання. Вивчи технологію, просто читаючи її документацію, і виріши, наскільки ефективна для тебе така форма навчання. Вчи розмовну англійську. Вивчай доменну область, в якій працюєш – веб, мобайл чи десктоп. Як коректно вивчати розмовну англійську? Через фільми та серіали або є якийсь інший метод? Розмовну англійську краще вивчати розмовляючи. Це або спікінг-клуби, або репетитори, або з колегами говорити англійською, навіть якщо немає потреби нею говорити. Можна спробувати говорити в сім'ї. Не обирай проекти, де не матимеш змоги практикувати розмовну англійську. Не зациклюйся на одному домені. Спробуй для себе всі, що можеш знайти. Не бійся просити про допомогу, проси фідбек, проси рев'ю, проси перевірити, чи ти нічого не пропустив, коли тестував. Берися за задачі, які ще ніколи не виконував. Не переставай вчитись ніколи, завжди май список скілів, яких хотів би набути. Якщо відчув, що пройшов на нецікавий проєкт або проєкт набрид, не відтягуй та звільняйся. Вчи англійську, читай освітні матеріали англійською, не бійся брати тікети, які взагалі не зрозумілі. Роби більший акцент на технічних нюансах на проєкті. Більше уваги тому, чому виник баг, а не як правильно його зарепортити. Але правильно репортити також не потрібно забувати. Більше практики написання тестової документації. Навіть якщо вона нікому не потрібна і її ніхто не вимагає. Вона потрібна вам, в першу чергу, щоб набити руку. А також все ж буде незайвою на проєкті, особливо, коли туди приходять новенькі. Мова програмування, хоча б базовий рівень. Усі фільми і серіали у вільний час тільки англійською мовою або з англійськими субтитрами. Виходь за межі комфорту, бо там і починається розвиток. Будь наполегливим і в роботі з тікетами, і в своєму кар'єрному зрості. Отримай задоволення від того, що робиш, від найменших досягнень. Починай скоріше, фігач невпинно, добувай досвід в будь-яку ціну, незважаючи на невдачі, не чекай швидкого результату. Головне, ця справа має тебе запалювати. Запам'ятайте теорію, щоб отримати пропозицію відразу після курсів, а не через рік. Якими б особливими вони не були, але якщо ви не можете донести це до колективу, то це біда. Вмійте розповісти теорію так, щоб вам повірили і дали офер. Soft skills для спілкування з командою та вирішення всіх питань на проєкті. Якщо ви плануєте летіти в англомовний проєкт з англомовною командою, то без розмовної англійської це буде практично неможливо. Але можливо. Виконуйте завдання вчасно і не підставляйте наставника. Одним словом, дайте 120% зусиль. Довіряти близьким. Без підтримки буде важко. Кидай доту. Твоя команда колись розпадеться, і ви всі забудете один одного, тому не думай, що вони твоя сім'я. Вчи мову програмування. Якщо знаєш одну, розвивайся в ній, інтегруйся з базою даних, навчись створювати API і так далі. Краще в робочий час замість перегляду YouTube'ів та TikTok'ів. Гугли питання перед тим, як задовбати ближнього свого. Твоя робота – це теж не твоє життя, тому діли всі поради зі словом «вчи» на 10 і краще проведи життя так, щоб це принесло тобі задоволення, а не за додатковими робочими годинами. Розвиватись круто, але якщо враховувати всі попередні коменти, то ти мав би не спати і не їсти, а вчити айтішку. Ти вже маєш роботу, значить тебе цінують тим, ким ти є. Не намагайся хапнути Бога за бороду, бо просто вигориш. Ніколи не бери другий проєкт в паралель. Будь-яка інша IT-контора завжди дасть на 50 баксів більше, ніж твоя. Не змінюй проєкти частіше разу на рік. Це погано впливає на твоє резюме. Ніколи не овертайми. Нафіга? Хіба що, якщо ти любиш свою роботу більше, ніж свою дружину. Я зараз плакати почну. Це через пункт 5. Почав плакати після пункту 1 і так і не закінчив.
як людина, яка почала зовсім недавно кар'єру QA, згідний з усім вище написаним і, на жаль, по всіх пунктах провал. Овертаймлю, і дота, і англійську вчу, і пані Попелюха відео дивлюсь, і проєктів декілька паралельно маю, не життя, а казка. Але дуже радий, що в мене це все є, бо все, крім доти, дає досвід, навички, розуміння того, що особливо добре вчишся на своїх помилках. Дуже крутий пост, дякую автору. Та буде вам, овертаймити класно, особливо, якщо це інший проєкт. Гарні поради, підписуюсь під кожною, крім вчи мову програмування. Поділив її на 10. Дякую, зараз актуальний пункт 6, ніколи не бери другий проєкт в паралель. Я маю не тільки стажування зараз, але й приватний проєкт, і то не дуже легко. І це я промовчала про основну роботу. Друзі, якщо вам сподобався такий формат відео, то не забудьте підтримати мене вподобайкою, можливо репостом в LinkedIn і коментарем більше 4 слів. Я буду дуже вдячна за це. А ми побачимося в наступних відео.